У Тернополі почалося генеральне прибирання. До загальноміської толоки долучилися представники міської влади. Привести до ладу обласний центр планують до Великодня. Насамперед, впорядкувати вирішили територію біля Тернопільського ставу. Прибирати прийшли працівники міської ради. Беремо участь у загальноміській толоці і прибираємо наше місто, щоб до Великодніх свят воно було чистішим, гарнішим, щоб всі тернополяни знали, що наше місто, файне місто Тернопіль, найкраще в Україні. Важко так працювати зараз? Ні, зовсім не важко. Погода дуже сприяє, завзяття в нас є, і ми, власне, робимо ту роботу, яка мала би бути зроблена. Тернополяни хочуть бачити місто чистим, тому долучаються до прибирання. Також закликають інших не смітити. Ми дуже раді долучитися до цієї загальноміської толоки, яка проходить в рамках двомісячника благоустрою. Закликаємо всіх небайдужих тернополян долучитися хоча б у своєму мікрорайоні, біля свого будинку, навести лад безпосередньо до Великодніх свят. А некультурних людей, які от ви самі можете спостерігати, наробили такого доброго дива в лапках. Більше так відпочивати культурно, не шкодити нашій екології нашого міста, щоб наше місто завжди було чистим, яке воно було і раніше. Двомісячник благоустрою передбачає не лише впорядкування територій, а й насадження дерев. Тернопільські парки та сквери планують доповнити екзотичними рослинами. Тут, каже, є традиційною, кожного року в межах місячника благоустрою відбувається. Сьогодні воно проходить по всьому місту. Можу сказати, що станом на першу годину 25 підприємств установ різних форм власності долучилося. Це крім комунальних служб, в них працювало більше як 500 людей. Крім того, більше 400 освітян, близько 200 медиків, які займаються прибиранням міста. На вулиці Миколаївській, тільки поруч з цвинтаром, тих зелених зонах йдуть в сторону Березовиці, зібрали біля тисячі мішків сміття. Тобто основна мета – це зібрати сміття, забрати сухості, а вже висічення дерев буде робити на наступну толоку ближче до Великодніх свят. Ну і дякую всім, хто долучився, всім небайдужим тернополянам, всім установам, організаціям. Це, напевно, що приємно. По-перше, тернополяни бачать, що це нікому не байдуже, всі до цього долучаються. І фізична робота вона завжди тільки дає додатковий стимул. Тернополян закликають почати прибирання з власного двору.